вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Моє хобі». Цього разу наша знімальна група побувала у Райківцях, де при місцевій школі функціонує авіамодельний гурток. Про захоплення тутешніх малюків – далі у програмі. З 2006 року цей гурток почав працювати. Ну, за цей період, звичайно, з нашого гуртка вийшли хороші учні, гуртківці, які займали на обласних змаганнях призові місця і були переможцями. Зараз, останній період, наш учень, сьогодні вже студент Київського політехнічного університету, перший курс він поступив, приймав участь в чемпіонаті світу по кордових моделях у Польщі. От, здобув там золоту і срібну медаль. От. Це, звичайно, нас досить радує і школу, і село, будемо казати, тому що приємно чути такі результати. Звичайно, це гурток технічного спрямування, хоча будемо говорити технічно-спортивного спрямування, але переважно він технічний гурток. От. Він потребує багато матеріалів, яких сьогодні, на жаль, вони є, але досить вони дорогі. От, тому що, ну, знаєте, яка сьогодні, будемо казати так, криза фінансова. От. Гурток фінансується переважно, це надає допомогу директор школи, от, місцеві наші спонсори. Я, ну, будемо говорити, творець. От, я люблю бачити плоди своєї праці. Сьогодні мені вже 70-й рік. На жаль, швидкоплинний час. Дуже швидко. І мені хочеться передати отой свій досвід оцим сьогодні дітям. В них є задатки, будемо казати, природні. Ну, будемо говорити, і Бог дав їм таке, будемо казати, щастя, десь творити починаючи. Але я хочу сказати, що сьогодні хочеться розвити їхні творчі можливості. Свою першу модель, як учень, як гуртківець, я виготовив планер, такий називається А2. Це такого спортивного класу. От. Пам'ятаю, як зараз, ми ще зимою ходили його в поле запускали. Хоча це не, будемо говорити, не час був, але так хотілося його запустити. От. А так, я, як особисто я, то я приймав участь і в республіканських змаганнях, і в Луганську виступав, і в Харкові виступав, в Миколаїві виступав, в Сімферополі виступав, ну, по повітряному бою виступав, з таймерною моделлю літака виступав, і з пілотажною виступав. От. Ну, якщо говорити про свої результати, які там були, чесно кажучи, вони не високі були, але вони не були низькі.
проводимо обласні змагання. От на обласні змагання. А так ми виїжджали в школи, в Росошу виїжджали, в Малиничі в прошлому році виїжджали, Іванківцях були з дітьми. Просто таким обмінним досвідом займалися. Показові виступи робили з моделями. Якщо говорити про початок навчального року, то і в молодшій групі, і в старшій було по 12 дітей. Але поступово діти відсіюються. Чому? Тому що не кожному, напевно, це дано. Не кожного, ну, є бажання. Є спочатку бажання, яке проявилося, потім в процесі роботи, тому що це скрупульозна робота. Тут потрібно, як кажуть, таку російську мову усидчивість мати. Тому що не кожна дитина здатна, будемо говорити так, самостійно. Тому що кожна дитина тут практично працює самостійно. Тут не так, що загальнопланова робота, у нас є загальнопланова робота, але кожен індивідуально працює в своїй моделі. Якщо взяти на уроці, там є тема, подається тема, вчитель викладає ту тему, діти освоюють і відповідають. Тут зовсім по-іншому. Кожна дитина працює на своїй моделі. І кожен сьогодні може один виготовляти там фюзеляж, другий може виготовляти нервюри для крила, третій лонжерони, четвертий там роль висоти і так далі. Тут кожен займається своєю роботою. Діти, я кажу, є одаровані діти, які швидко це все діло опанують. Але вигадати, я їм говорю, що вигадати машину, будь-яку, це одна справа, це велика справа. Але ще нею сьогодні, в даному випадку, цією моделлю навчитися управляти, це вже інша справа. Тут вже, як кажуть, вестибулярний апарат повинен бути, швидко працювати, різко або, як кажуть, чітко передавати команду по тих тросиках на модель, щоб вона правильно летіла в повітрі, щоб вона не впала і так далі. Виконувати різні фігури, тому що є пілотажні моделі, це комплекс, 14 фігур треба виконати в повітрі моделі. Це досить складний комплекс, він набувається з певним досвідом не за один рік, за два, за три. Якщо, щоб хорошо, будемо говорити, в цьому класі керувати моделлю, це потрібно кожен день літати. Так воно в нас в модельному, як кажуть, термінологія. Кожен день літати. Тоді, будемо говорити, за рік буде певний результат. Якщо швидкісна модель, наприклад, там не потрібно ніяких фігур робити. Вона просто літає з певною швидкістю по кругу, ну і досягається певного результату. Тобто за годину який результат отримує та модель або той ж сам пілот. З чого виготовляється така модель? Матеріал в основному застосовуємо місцеву, як кажуть, деревину, це сосна, липа, ну, фанери використовуються прямо із упаковочних таких, будемо говорити, ящички є зараз, ну, де фрукти продають. То ми їх беремо там, значить, і розбираємо, і оці фюзеляжі робимо із тої фанери, центральної частини. Ну, стабілізатор теж він з липи, значить, рульок висоти, навісики просто з тканини. От. Ну, трошки покрасили для зовнішнього, щоб він трошки мало, як кажуть, певний вигляд. Нервюри з потолочки, оця потолочка зараз, що потолки підшивають десь, ну, вдома є там хтось. Оце нервюрки. І лонжерони з, як кажуть, сосни, значить, частинка отут обшивається. Можна липовий шпон, ну, якщо є бальза, є така деревина. Вона це дерево проростає в Південній Америці, десь Перу, Аргентина там. Воно сьогодні у нас продається.
то можна його використовувати, тоді модель досить вона легка. А тут якраз досягається, щоб чим менша вага була, тому що двигуни вони не високої потужності. От, якщо тільки модель дуже важка, то вона важка, ну, будемо казати, швидкість її невелика, і вона може провалюватися, може падати. А якщо вона легка, то двигуну достатньо тої потужності, щоб він тягнув ту модель. Заняття такого роду дітям тільки до душі, а про свої роботи вони розповідають з особливим задоволенням. Оце проста гоночна модель. Вона виготовляється за допомогою бальзи та липи. Спочатку ми робили креслення. Потім брали матеріали. Це крило зроблено із стабілізатора з бальзи і кіль. Фюзеляж з липи та з фанери. Вона керується так само, як всі інші, кордлами. Це качалка. За допомогою неї її керується. Вона звідси йде тяга і до кабанчика. Оце стійка під корди, тому що якщо будуть корди візитку, то вона не зможе летіти. Швидкість в неї велика, дивлячись, який мотор. Є старі мотори, то вони трішки менша в них швидкість. А це новий, то у нього швидкість висока. Оце кріплення для мотора, щоб коли літає мотор і багато людей, щоб коли відлетить мотор, щоб він не травмував людей, які будуть стояти в окрузі. Була програма «Моє хобі». Цього разу ми були у Райківцях, де при місцевій школі функціонує авіамодельний гурток. До нових зустрічей!